Надмірна кількість бюлетенів і відсутність боксів для їх перевезення – все це може призвести до недемократичних виборів чи навіть їх зриву. Такі закиди на адресу ЦВК робить громадськість. Наталя Заморська з'ясувала, чи справді ситуація така загрозлива і що може завадити чесному волевиявленню українців. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Зради не буде. Минулого тижня Центрвиборчком звинуватили у спробі фальсифікації виборів. Мовляв, тих, хто голосуватиме, в країні близько 30 мільйонів. А ЦВК зробила передзамовлення удвічі більшої кількості бюлетенів. Тоді в комісії пояснили, розраховують одразу на 2 тури. А сьогодні уточнили, документів надрукують іще більше. Додалися понад 33 тисячі виборців, які змінили місце голосування з непідконтрольних територій. І ті, хто голосуватиме на тимчасових дільницях у лікарнях. Центральною виборчою комісією визначено максимальну кількість виборців, що можливо перебуватимуть у стаціонарних закладах охорони здоров'я. І на цих виборців розраховано, зарезервовано виборчі бюлетені в кількості 227 931 особа. Поки що. А ще створять 80 спецдільниць у зоні проведення операції Об'єднаних сил, щоб проголосувати могли і військовослужбовці. Для них потрібно ще близько 47 тисяч додаткових бюлетенів. Ці військові службовці не можуть полишати свої частини, не можуть полишати позиції, не можуть відійти для того, щоб здійснити своє право на звичайних виборчих дільницях. Саме тому Міністерство оборони звернулось до Центральної виборчої комісії. Точніша цифра стосовно кількості виборчих бюлетенів, вона може бути встановлена як наймога ближче до строків, коли ми маємо вже розпочати їх друк. Тому що здійснюються певні процеси, які уточнюють. Закидали ЦВК і те, що вона може зірвати вибори, бо не провела тендера на закупівлю вкрай специфічних і надважливих архівних боксів для паперів. Мовляв, без них не зможуть доставляти бюлетенів. Такі версії, кажуть у комісії, цілковита нісенітниця. І демонструють цей супернадзвичайний бокс. Оці коробки призначені тільки для того, аби скласти такі речі, як попередні списки виборців, як протоколи дільничних виборчих комісій, не підрахунку голосів, а протоколи засідань. А от із приводу чого справді варто піднімати галас, так це надто часта і безпідставна зміна членів комісій. Зокрема, в ОВК вже перепризначили понад 2/3 голів. Якщо і надалі триватиме така необґрунтована ротація у майже півмільйонній армії працівників дільниць, вибори дійсно можуть бути зірвані. Коли кандидати так часто міняють членів виборчих комісій, наші намагання навчити, наші намагання дати алгоритми дій і полегшити їх роботу, вони нивелюються. У ЦВК закликають кандидатів припинити перестановки, щоб працівники комісій, які безпосередньо відповідатимуть за демократичне проведення виборів, встигли якісно підготуватися, і їх не можна було б звинуватити у зриві голосування чи підрахунку голосів. Наталя Заморська, Владислав Смілянець та Олександр Хлинін. Сьогодні канал «Україна».